Напередодні Дня Конституції у Тернопільському дошкільному закладі номер 3 відбулося справжнє благодійне свято під назвою «В серці маю те, що не вмирає». Проводять захід у загадковій та лісовій стемі із мультфільму «Мавка». Директорка садочку Ольга Довбенко розповідає, що насамперед задум свята – це підняти настрій батьків та дітей. Ці дитячі посмішки, вони заряджають насправді нас, наш організм, вони заряджають нас на прекрасні якісь подвиги і на бажання працювати і далі, бо дійсно десь трішечки вже і сили впадають, і такі різні моменти є десь не дуже хороші. А дітки нам завжди приносять позитив, енергетику приємну. На заході були різні локації, для малечі проводили майстер-класи, конкурси, робили аквагрим, а також частували смаколиками. Окрім розваг, маленькі вихованці показували свої таланти. Кожної пори року, скажімо так, було осінню козацькі розваги, взимку ми проводили свято Святого Миколая, теж благодійна вистава була, кошти ми теж передавали нашим захисникам. Ми намагаємось так, не рідше, як раз в квартал проводити це. Прийшла на захід із двома синами пані Наталія. Жінка розповідає, що у такий складний для країни час варто проводити благодійні ярмарки із концертами. Адже це не лише веселощі для дітей, а й допомога нашим захисникам. Ми регулярно збираємо і дитячі малюнки, і якісь такі коробочки певні і на свята для наших воїнів, щоб їх підтримати, щоб вони відчули тепло цих дитячих сердець, щоб вони відчували, що ми тут в тилу завжди з ними і завжди про них думаємо, так як вони нас захищають, ми тут чи можемо, намагаємося їм допомогти. Усі кошти, які вдалося зібрати на святі, у закладі планують переказати на ремонт автомобілів наших захисників.